1932 році у крихітному німецькому містечку Кюнцельзау сім'я Херманів заснувала фабрику «Мустанг», яка виготовляла робочий одяг. На жаль, їх товар не мав великого попиту. Усе змінилося, коли молодий та повний енергії підприємець Альберт Зефраник взявся за відродження фабрики Херманів. З 1949 року чоловік вирішив ризикнути і почати виробляти джинси, усвідомлюючи при цьому, що неможливо зробити собі ім'я на звичайному копіюванні американського зразка. Так, через 4 роки вони створили перші у Європі джинси для жінок, а через рік випустили першу модель з вельвету. Але справжнім відкриттям у 1961 році у джинсовій індустрії став винахід «Мустанг» – стрейт-джинси. Зараз цей виробник випускає близько 20 тисяч пар джинсів на день і є однією з найпопулярніших марок джинсового одягу.